Бажаю усім гарного дня. У мене на зв'язку Марія Воробець, Анатолій Кондратів, і ми будемо творити чергову програму «Духовне Дзеджбао». Ставте вподобайки, нагадаю підписатися на канал та включити сповіщення, натиснувши на дзвіночок, щоб не прогавити наступних відео. Судячи з численних коментарів, останні програми викликають значний інтерес. Дякую, друзі, вам за вашу активність, тож перейду до запитань. Денис Лис, наш постійний дописувач, пише нам: «Дякую за стінівку. Підкажіть, як стати матеріалістом, біороботом, щоб заробити купу грошей і вкласти їх в карбо. Купити собі позашляховик ЗАЗа, батарею на акумуляторах, гаджетів, імпрешн від ЗАД, навігатор, та побудувати екохату з конопель або соломи та глини». Ну, гарне дуже запитання, Денис Лис. Очевидно, що це закид у мій бік. Що ж, тоді трохи проясню. Я ніколи не був біороботом. По закінченню КПІ покликав додому православного священника, і він мене охрестив, бо батько в мене був затятим комуністом і не дозволив це зробити в дитинстві. Тоді я сподівався, що духовність і християнство – це одне й те ж. Я кілька років був зразковим християнином, виконував усі обов'язкові християнські обряди, доки не зрозумів, як то кажуть, що правди там нема і шукати треба в іншому десь місці. Почав шукати далі. В той час я займався різними бізнесами, проте бізнесмен і біоробот – це не завжди одне і те ж. Тоді я почав навчатися в духовній школі, про яку я розповідав в інших відео. І з нашою шкільною командою об'їздив мало не всю Україну. Побував на Ельбрусі, Алтаї, у Тібеті. Тоді я розширював свій світогляд і набував духовних вмінь. В той період я, як і багато хто з духовних шукачів, почав мало уваги приділяти своєму бізнесу, і він практично зупинився. Зараз я знову усе розпочав з нуля. Я співзасновник продакшн-студії TB7 Production, яка веде кілька YouTube-каналів. Основні з них – TB7 Production і Blockchain Talk TV. Я думаю, ви подивилися деякі з рекламних відео, ви там згадуєте компанію «Навігатор», що виготовлено нашою студією. Побачили рахунки для пожертв в криптовалютах під відео, зокрема, ви згадуєте «Карбо». Але можу відверто сказати, що це важкий бізнес. Ви можете в цьому самі легко переконатися. Там ще є рахунок у біткоїнах, а як відомо, біткоїн – відкрита система для всіх. Тож вам достатньо вставити мою біткоїн-адресу в Blockchain Explorer на сайті blockchain.info.com, щоб побачити, скільки пожертв надійшло туди за увесь час існування цієї адреси. Ви будете вражені. Стосовно каналу Blockchain Talk, я просуваю блокчейн і криптовалюти, тому що блокчейн усе записує навічно. Це електронний аналог карми для корупціонерів. Ще раз хочу зазначити, що бізнесмен і біоробот – це не одне і те ж. Як і біоробот, не завжди багатий. Швидше навпаки. Він раб біороботів, які без принципів і моралі. Тож, якщо вас цікавить лише багатство, то бути біороботом просто замало. Саме простіше когось вбити і забрати в нього. А ще я думаю, що перегляд наших передач не сприяє отриманню грошей таким способом. Вибір за вами. Дякую. А я послухав, я прочитав, я навіть не зрозумів, що це натяк у ваш бік. От бачите. Цих бік натяк. Ну, а та тонкості такі, що... Давай потрошки розповімо. Мабуть, він вивчав це питання спеціально з Толією, так що тут цікаво. Значить, людина займається цим питанням. Ну, нічого. Так, розповімо, пані Марії. Кілька слів можна. Два, ви ж два завжди кажете. Так, два. Так, дійсно. Ці передачі виходять, але... Багато сюди енергії, якось дочка, коли ми з Толею робили перші передачі ще відео, ну, якось не можна було, ну, поїхати в Київ, і виходжу з кімнати, і тече, все тече, тобто, ну, мокра вся. А це була така передача енергетична, і дочка питає: «Що це, мамо, ти?» Я кажу: «Це така передача, півгодини передачі, а енергії». Як Садгуру, до речі, нещодавно мені закинули відео, в якому він за 8 місяців постарів на 26 років. Тобто ця енергія – це не просто енергія. Там дуже багато запитань є, ми будемо частково відповідати про це все. Це не є дуже просто робити ці передачі. І те, що є тільки є рахунки там, на ці рахунки… М'яко кажучи, тобто доводиться їздити до Києва за свій кошт і робити передачі за свій кошт. І все. Дякую.
Якщо, хай цей день, якщо може, допомагає, а не, як то кажуть, ізгаляється. Дякую. Він не ізгаляється, він просто думає. Він, тож люди думають, а треба ж відповісти на це запитання. Людина перевірила всі ці пункти, ви розумієте, це ж не жарти. Я, наприклад, не заглядав у Толіні всі ці, знаємо вже давно, і не заглядав у ці тонкощі. І навіть не зрозумів, що це натяк на Коноваленка. От ну, так. Але так, відповісти потрібно, дякую. Та то нічого страшного, у нас все відкрито, якби є Google, є Google, кожен може в Google вбити моє прізвище, там ще буде багато дуже цікавих фактів, які я не приховую. Розумієте, беріть, шукайте, кому це цікаво, просто що вивчена моєї особистої біографії навряд чи допоможе вам ну, свої там духовні якісь пошуки закінчити. Мабуть, я наступний буду в його запитаннях, так що цікаво. Так, наступне запитання у нас від нашої постійної дописувачки Галини Пантер. Вона пише: дякую за відповідь. Пані Марія говорить про четвертий вимір, але дуже багато ченнелінгів говорять, що Земля перейшла в п'ятий вимір. І говорять, що люди вже в п'ятому вимірі, і тіло змінює свою структуру на світлове кристалічне. То як насправді все відбувається? Дуже гарне запитання насправді. Справа в тому, що дійсно Земля вже перейшла, і ми ж говорили вчора про фотон, який відразу діє, тобто це п'ятий вимір. Природа в п'ятому вимірі, свідомість сприйняття людини в третьому, на жаль. І тому така путане, тобто у відах, якщо чесно, у відах описано в світ, в Всесвіт, в четвертому вимірі. Якщо б люди були вже в п'ятому вимірі, вони, якщо б навіть в четвертому, вони хоча б відчували енергію, яка проходить через їх канали. Тобто от їхні вихори, оці, які називаються чакрами, вони би працювали і люди би знали, що це в мене вихори вже працюють, яка енергія протікає. Це вже четвертий вимір. Якщо говорити так на хлопський розум, бо то дуже важко це пояснити. П'ятий вимір – це вже людина не взаємодіє, вона тут і зараз знаходиться. Це вже п'ятий вимір. Це означає, що квантовий світ – це вже п'ятий вимір, це вже частково квантовий світ. Ти знаходишся і тут, і одночасно там, де тобі треба. На Сіріусі, скажімо так. Ти вже сприймаєш, по крайній мірі, оце. О, це п'ятий вимір. Зараз природа Землі, ми говорили, відкрила свій оцей ковпак трьохвимірний. Природа дійсно вже працює в четвертому вимірі і в п'ятому. Але людське сприйняття ще ми, от люди сприймають лінійний час, тобто що вони в восьмій підуть на роботу, що це прийде тоді-то, а не сприймають час тепер, тут і зараз. Звичайно, що духовні люди знаходяться в п'ятому вимірі. Але ми пояснюємо частково, ну, ми пояснюємо на різних, щоб зрозуміти, на різних вимірах. Тому що сприйняття людини залишається в третьому вимірі. Дякую. Тобто тут, якщо сказати простою мовою, люди сильно відстають від енергетики Землі. І це погано. Тому що відставання якраз і призводить до хвороб і смертей. Тут треба чітко сказати, що людина, котра відстає і не бажає йти далі, а є такі, вона просто знімається з втілення. От тут треба сказати прямо без різних там завуальованих слів. Треба йти, не можна стояти на місці. Ну, так, життя як велосипед, поки він їде, він стоїть на двох колесах, як тільки він зупинився, він падає там. Так, правильно. Ну, наша теж постійна дописувачка, продюсер Оксана пише: дякую за те, що даруєте нам свій час, ділитеся з нами своїми знаннями, відповідаєте нам. Ну, ми вам також дякуємо, що ви пишете нам запитання, дякуємо вам за вашу підтримку, Оксана. Наталя Степанівна, наша постійна дописувачка, пише: дякую за відповідь, а по відео я не спеціаліст, по відео мало цікавить спецефекти, цікавить інформація. Інформація діяльністю НАУЕРА цікавить статті «Ключі к будущому», було б дуже важливо почути вашу думку, інформацію по цій статті. Стаття невелика, НАУЕРА пропонує. Ну, дивіться, я не читаю до кінця це запитання, але ми вам говорили, Наталі Степанівна, що в тому відео немає правди. Ну, там є якась правда, але ви її не зможете відділити, маючи
ті знання, які ви маєте. Там маніпуляційна технологія, яка посеред правди засовує туди кучу всяких нюансів. От дивіться, ми зараз вам подаємо інформацію, каже Марія, з першого джерела, да, на будь-яку тему, але вам це не цікаво, ви хочете це перевірити якоюсь статтею, ще щоб хтось сказав. Ну як можна заходитися в тому стані до цих пір, коли вам весь час треба якісь підтвердження чогось? Ну, ви повинні включати свою інтуїцію, своє серце і відчувати, це правда чи це неправда. Тому від того, хто на якому рівні залежить, та інформація з ними резонує. Але оскільки дуже багато в нас духовних паразитів сидить в кожному енергокомплексі, оцих, от, як їх називають, духовних вірусів чи ще чогось, вони викривлюють сприйняття, і тоді з вами може резонувати зовсім інша інформація. Тому от, ну, треба, якби, мабуть, взагалі позбутися на якийсь час якоїсь інформації, відімкнути телевізор, навіть нашу передачу відімкнути, і побути наодинці з собою. Це дуже корисно. Дякую. Дуже слушна пропозиція. Ну, кілька слів. Так. Саме до Наоми. Це той випадок, коли людина йшла ніби вірним шляхом і заплуталась в власному розумі. І тому там люди, котрі дійсно хочуть зробити щось добре, але це сприйняття, тому що розум – це та структура, та той інструмент наш людський, котрий розділяє, на жаль. Усвідомлення поєднує, а розум, він повинен пояснити, ну він для себе, він там повинен пояснити кожну деталь цього усвідомлення. Тому він не може бачити загальної картини. Усвідомлення – це у свідомості. Тобто ти поєднує, людина поєднується в свідомості. Що говорять наші передачі? Там в запитанні є таке, що от ви дайте конкретні поради, ви конкретні поради, на ОЕРа конкретні поради. Конкретні поради може давати тільки людина, котра вже досягла чогось по крайній мірі у своєму фізичному тілі, котра вже дійсно пройшла якийсь енергообмін, який дозволяє їй досягати, ну, бути здоровим по крайній мірі, або по крайній мірі регулювати оцей процес свого надходження енергії і так далі. Ми про це говоримо. Ми говоримо про те, що людина всередині себе носить ту енергію, котра породжує весь Всесвіт. І це основне, що є в людині. І ми говоримо про те, що вся матерія складається із цієї, утворена саме із цієї енергії, мудрої. Тому дух – це є свідомість, суть і енергія. Прана і енергія, тобто це все. Ось, ну, цей ефір. Ефір, і, ну, це дуже важко пояснити. В кожному атомі є ця енергія, і матерія створена тільки цією енергією. Хто вже усвідомив, що таке атом, що таке матерія, той може вести людину, людей. І тому важливо знати, що там у цій науері говориться про те, що людство не здало якийсь там екзамен. Кожна людина відповідає сама за свій світ. І чим більше вона усвідомлює, тим більше вона навколо себе створює оцієї енергії, котра дає можливість усвідомити ближнім. Це працює підсвідомо, скажімо. І тому ми даємо цю енергію, ми даємо те досягнення, котре вже працює у нас всередині. І це вже уможливлює якісь, по-перше, фізичне здоров'я, по-друге, матеріальні якісь, не те, що блага, а матеріальна можливість матеріалізувати щось. А матеріалізувати щось можливо тільки з вашого менталу. Якщо ви своєю думкою налаштувалися в чистий обрій, який дозволить вашому астральному світові спланувати, вже втілити спочатку в астральному світі цей ментальну свою установку, а потім астральний світ це проштовхує у матеріальне втілення. Ось, це процес. Треба спочатку очистити свій ментал, свої думки, своє все, свою природу, цю ментальну. Тому що людина своїм розумом заблукала дуже в цьому світі. Заблукала. І блукає далі. Дякую.
Ну, там ще згадується, можливо, хтось знає, що вам відомо про частину людства, чи називають себе Яні? Сподіваюсь на відповідь. І там ще один лист написав відповідь: на острові Хоккайдо в Японії народ під назвою Айни, вони доволі схожі на русинів. Ну, про Айни написано багато, тому що нам говорити? Да, є там елементи, що це наші люди прийшли туди, вже трошки змішались. Навіть анекдот про це знаю, але не варто розказувати. Не варто про це розповідати, тому я хотів би акцентувати на такому моменті розум. Головне завдання нашого розуму – це зберегти наше анатомічне тіло. Тому що якщо наше анатомічне тіло помирає, наш розум, наш мозок і наш розум також розчиняється, немає. Тому люди мають розуміти, що головне завдання розуму – зберегти тіло. Все, більше завдань у нього немає. А тому треба включати духовні енергії, тому треба йти до духовного. До духовного можна йти, ми вже говорили про це, через серце. Це як перший орган в тілі від нашого духу. Тому ідіть до духовності, розумієте? Ідіть до духовності, а не бажано не через розум. Розум вам нічого в цьому плані не дасть. Хоча розум допоможе вам поповнити знання, тому розум треба використовувати на вашу духовність. Дякую. Ну, як інструмент використовувати, вивчати якісь нові поняття, які потім щось роз'яснять у вашій голові. І дивіться, ми ще якось говорили, оці всі знання, які ми даємо, ну от вам якщо скажуть, наприклад, якщо б взяти ту людину, яка жила раніше, і от вона весь час жила в парадигмі плоскої землі, так? І тут сказали, що земля крутиться, вона кругла, в космосі літає. Ну, він ясно цього діла одразу не сприйняв. І пройшов певний час, поки ця інформація в нього там виробила певні якісь нейронні зв'язки в мозку, і він почав це усвідомити, розуміти і почав цим користатися. Ну, це я такий приклад привожу простий. Точно так і ця інформація, яку ми подаємо, це зараз на вістрі духовної думки, не навіть не духовної думки, а духовних якихось посилань. І тому оця інформація зараз так не сприймається. Ви просто слухайте її, змажуйте, і періодично, ну, я думаю, з якимсь часом вона спрацює таки. І ви зрозумієте, як це все влаштовано. Наступне запитання в нас від Вогнедара. Доброго дня. Ваше відношення до Мирослава Дочинця та його книг. Які книги порадите прочитати для розвитку особистості? Дякую. Ну, от Віктор Юрченко йому відповів. Прочитайте свою книгу. Ну, я теж погоджуюсь. Ні, я цю книгу не читав, тому моє ставлення до нього ніяке, тому що я не знаю, хто це, що це і як. Так що я одразу згадую анекдоти ж я люблю, ви знаєте. Як у одеситів запитують, як ви відноситесь до аферистів, а вони відповідають, ми до аферистів не відносимося. Так що, тому все не можна прочитати, вибачте. Ну і ще там одразу на дотачу, є таке запитання від Анатолія Висоти. Він пише, як ви ставитеся до книги Орантії? Ну я, чесно кажу, кілька разів намагався почати читати і так і не прочитав. Тим паче, що зробили окремий додаток на телефон, де береш і читаєш цю книгу, зокрема. Ну я скажу трохи інше. Мабуть, мені не дано було її прочитати, в принципі. Але додаток для телефона коштує певних коштів також і не дешево. Треба, щоб якийсь спеціаліст і осіб написав. Тобто хтось це діло профінансував, комусь це треба. Анатолію Висоту, це мій товариш, між іншим, я його дуже добре знаю, навіть друг, можна сказати. Толя, я тобі що можу сказати? Цю оту товстолезну книжку, вона в мене є, я її осилив. Але що я зрозумів з цієї книжки? Що початок і кінець – це різні речі. Тому починається за здоров'я, закінчується за упокій, і так постійно. Там просто набір словоблудних тем, які можна, це знаєте, як то можна сказати, заболтати можна що завгодно. І якщо нема чого робити на коронавірусі, читайте. Але, Толя, у тебе є город в твоєму красному селі, краще займись городом, це набагато корисніше, тому що помидор дасть тобі більше і знань, і енергії, ніж ця книга, повір мені. Дякую.
Ну, я ще хотів нагадати, що ми в якійсь передачі розглядали ісідіологію. Такий автор в Криму сидить, який написав 22 тома по 600 сторінок. Ну, і там читаєш, просто мозг викручується від тих всіх речей. І, в принципі, у нього куча послідовників, які тратять своє життя, а ми знаємо, що в нашому житті, нашу, ну, і увагу, ясно, що енергію витрачають на вивчення якоїсь цієї ерунди, і вони не рухаються, нічого нового не роблять, крім того, бо вони недостойні, щоб пізнати, оскільки він не всі книжки прочитав, знаєте, як ото говорить, я такими людьми спілкувався. І вони, ну, замість того, щоб щось придбати, я говорю, ну ти їздив до того вчителя вже раз 20, ну навчився ти там хоч якимось яснобаченням, якісь предмети друхав, чи ще що ти там бачив? Ні, я ще не достойний, я ще не всі книжки прочитав. Як я прочитаю ці книжки, от тоді я вже почну. Ну ви розумієте, що дивіться, якщо навіть хлопчику якомусь ви даєте до рук лопату і говорите копай город, то він викопає ямку, посадить помідор і отримає результат. Хай може він буде не такий великий там той помідор чи ще щось, да? Але можна отримати. А якщо його заставить вивчити всі книги по агрономії, а потім дати йому ту лопату, то можливо він і не захоче вже копати того, бо може сил не буде, вже буде, ну як то кажуть, старим дуже до того. Хочеться нагадати, що там, де увага, там енергія. Ви читаєте, ваша увага і енергія у цій книзі. Ну, ви можете себе уявляти героєм цієї книги і так далі. Але справа в тому, що тут і зараз це процес пізнання себе, це процес набування енергії. І тільки тут і зараз існує, коли людина до кінця це пізнає, тоді вона пізнає всесвіт. Ось, тому що він, ваша присутність творить тут і зараз цей світ. Це, коли мені говорять завжди про книги, про кількість прочитаних і так далі. Ні, книги треба читати. Але коли говорять про кількість якоїсь там одної теми, я завжди згадую 54 тома Леніна. 54 тома. Я чому? В військовому училищі, коли я вчив, нас змушували їх конспектувати. Але я був такий дурний, от я був дурний в училищі, тому, мабуть, і втік звідти. Тому що я завжди запитував, слухайте, читаю Леніна, а там убивать. Читаю другий том, знову убивать. Читаю третій, знову убивати, скільки ж можна убивати. А мені капітан каже, а ви не читайте це, ви читайте те, що я вам сказав. От у вас написано з такої сторіночки, по такої, і треба. А ви чого лізете туди? От так, так ви чого? Ви знаєте, смішно зациклюватись на тих книжках, котрі говорять про одне й те ж. Убивать. А там що, відлітати чи що? Тому треба працювати з собою. Але знання, мати треба знання, якщо це знання. Повірте мені, якщо це знання. Я не кажу, що я пишу книжки, це знання. Ні. Все фільтруйте через свій рівень усвідомлення, все фільтруйте. І ви можете на першій же книжці починаєте її читати, і ви вже можете побачити, що автор хоче сказати. Якщо він хоче сказати щось, це вже варто читати. Якщо він говорить, що попало, аби говорити, складіть цю книжечку в сторону і не витрачайте час, краще прочитати щось корисне, дуже корисне, котре, знаєте, ваш багаж знань поповнить, а не навпаки. Це якраз стосується курантів. Автор також знаходиться і пише на певній вібрації, і тому це дуже впливає на читача. Це раз, по-друге, як колись Кастанеде є в Дона Хуана такі слова, що нічого не має значення. А як це нічого? Він навіть ображався на Дона Хуана завжди, що нічого не має значення. Ну як це нічого? А от слова Будди відповідають. Я є нічого. Коли я є нічого, тоді мені належить все. Між іншим, Кастанеду я прочитав два рази всі книжки. Для того, щоб уже, знаєте, в'їхати і розібратись. Там є про що. Там є. Багато практик показано. Може, між іншим, не до кінця описані, тому що ці практики можуть завести кудись на нівець, непідготовлену. Але коли підготуватись і розібратись, то тоді сам бачиш закінчення цих практик. Тому працюємо над собою, а потім читаємо духовних лідерів. А не навпаки. Світ книжки, якщо ми будемо лежати на дивані і читати якісь духовні книжки, ми ні на йоту в своїй духовному рівні не просунемося. Ні на йоту. Працюємо над собою, а потім вивчаємо
це буде супер. Ну і, до речі, я згадаю, що оцей наш дописувач Анатолій Висота, ми ж ним теж на сайті одному спілкувалися певний час, поки нас там всіх не забанили одночасно. От він писав гарні свої твори. У нього там він описував, як він був в Лівані в дочки на весіллі, то взагалі можна читати окремо. Так що пишіть більше своїх таких же, нехай хтось читає також. Я, мені дуже сподобались ваші ці описи всі. Кандидат технічних наук, між іншим. Хімічних, я знаю. Ну, а це ж хімія, це техніка. Ну так, так. От, у нас є таке запитання. Ірина Гуляс пише нам. Доброго дня вам, дякую вам за ваше відео, маю честь з вами духовно зростати. Питання в мене ось таке до вас. Вся справа у числах. Кожен день один раз або більше бачу на годиннику повторювальні числа. Типу 17, 17, 21, 21. Що це? Якісь підказки Всесвіту чи щось інше? Якщо можна, поясніть, будь ласка. Дякую, хай щастить. Ну, ми вам дякуємо також за все запитання і дякуємо, що ви нас слухаєте, задаєте ці запитання. Ну, тут Віктор Юрченко вже відповів, що це доля, а Ден Лис написав, що теж таке постійно замічав. Ну, це, дозвольте, я цього замічав вже 100 років, як замічаю ці речі. Справа в тому, що це не підказка Всесвіту, це підказка твоєї сутності. Твоя сутність тобі якимсь чином може підказувати. Якщо немає контакту з нею, не працює ваша шишковидна залоза нормально, то сутність шукає можливість вам якось підказати, щоб ви знаходились тут і саме зараз. І що таке два числа, якщо збіглись, то саме тут і зараз щось є і щось коїться. Тобто не треба на когось пеняти. Пеняйте на себе, це ви самі собі підказуєте, тільки ви самі. Зрозумійте це правильно. Немає ні того, хто підказує, немає того, хто направляє. Є котрі, тільки той, котрий гармонізує, і це не ті. Є Всесвіт, котрий нас гармонізує, а вже ми самі своєму розуму даємо якісь підказки. Оце моя думка з цього приводу. Дякую. Карл Юнг колись написав про синхронність, синхронічність, можна так сказати. Оце якраз і є ця синхронність, то значить, може ви навіть, це підказки, це такі ваші власні підказки цієї вашого енергополя, що ви от в цьому моменті знаходитесь і в цьому моменті дійсно щось відбувається з вами. А там же ви повинні прослідковувати за власними думками. Це підказка. Стоп, я присутній зараз тут. Що там в мене в голові? 17-17. Ага. Так. Значить, треба прослідкувати, що в голові. Якщо в голові щось не те, поправив. Якщо в голові все добре, дякую. Подякував Всесвіту і все. Підняв ближнього там. Чоловіка, жінку, дитину поцілував. Холодильник. Холодильник, дерево. Підняв холодильник. Так, від пташці треба. Солов'ю привіт передав там. Все. Тоді а краще обнімати дуб. Дуб носить інформації, дерево, причому старе дерево, це дуже класно. Це дуже класно. Я коли з рунами розбирався, то цікаво, що наша руна Віда, яка називається Віда, у китайців вона звучить як дуб. Чуєте? Як дуб. Так ви казали. А наша руна Вінда, це книжка. У китайців звучить як книжка, тобто повна відповідність. І ми кажемо, що це ієрогліфи, насправді це руни. І всі руни знаходяться у нас, в нашому серці, в нашій сутності. Треба просто шукати і знаходити. Дякую за запитання цієї дами. Ну і підказки бувають різні. Я, наприклад, колись там йду, ну, у мене там була таке, ну, в духовному житті, коли ми там йшли, кожному було завдання визначити свою руну. Ну, я сів, подивився, бачу, яка там та руна і все решта. І потім, колись там уже навіть кілька років минуло, іду і бачу цю руну. Хоча її ніхто так не пише, це, ну, там перевернутому вигляді. От вона мені тоді прийшла. Треба. І це якби виходить ситуація в тому, що ну, це вам підказка, що тут треба на щось звернути увагу. Я тоді там звернув увагу, це було у Львові на Змієвій цій горі, що там дійсно один змій потребував допомоги в астральній площині, щоб повернутися додому, я йому допоміг, дракон такий нормальний. І він повернувся тоді, ну якраз мені була підказка, що зупинися тут і подивись, от тобі, от твоя руна тут прямо намальована. Хтось намалював, якийсь там не знаю хто, він мабуть не знав, що він намалював. От така ситуація. Основно дракон, дракона, знаєте, старовинне наше слово дракон називається цмок.
Цмок. Щоб ви знали. Якщо десь зустрінете, знайте. Пішли далі. Цмок. А то чмок і чмок є, то значить дракон і дракон. Це. Ясно. І в нас є наостанок запитання, яке Василь Харламов написав в особисте повідомлення Марії. Доброго здоров'я, пані Марія. Будь ласка, якщо володієте інформацією стосовно курганів, прошу поділитися. З повагою до вас, Василь. Марія, хто розпочне? Давай, Анатолій, ти розпочинай. Дивіться, як я вже наголошував на початку цього відео, я з командою школи «Шлях просвітлення» багато дуже експедицій здійснив по Україні, і цих курганів побачив дуже багато. Я не знаю, мабуть, немає тут таких, ні, ну ще їх багато є, але я на багатьох із них побував особисто. І, зокрема, побачив, скільки курганів знищено. Що вам сказати, курган, майдан, як він називає, там, селітроварні, ці майдани, Мавринський майдан, зокрема, в Дніпропетровській області. Це все місця сили, але не просто місця сили. Сила – це ви начебто берете. Це кристали, які встановлені, енергетичні кристали, які встановлені з певною функцією. І от знищення оцих от енергетичних кристалів призводить до розбалансування, в тому числі і погоди, яку ми маємо зараз, наприклад, чи тоді ще, якоїсь стабільності. Ми знаємо, що був такий випадок, колись там, коли керуючі силами погоди знищили другого місяця у нас, то тоді якби земля зійшла з осі своєї і почала розхитуватися. Вона так розхитувалася, що залишалася, ну, як дзига крутиться, і потім, коли вона закінчена, як падає так і перевертається, і все розбивається. Ну, враховуючи, що на землі в нас є численні океани і моря, то моря ж, якби, як ви розумієте, по інерції котилися б в тому ж самому напрямку, в якому воно було б до падіння, а земля так от розхитувалася. І тоді був такий наш, можна сказати, земляк, Гермес Трисмегіда. Ну, це не атланти це зробили, скажімо так. Це не атланти, ну, але в час, коли це було. І виходить тоді така ситуація, що він там десь у Всесвіті віднайшов таку тему, що можна з'єднати виміри за допомогою енергетичних потоків. І тоді створили кучу пірамід, в тому числі і піраміди в Гізі, які з'єднують третій вимір, четвертий і подальшим шляхом енергетичним. І таким чином вони застабілізували землю, і завдяки цьому ми якби продовжуємо тут свій розвиток. І курган – це теж невеличка піраміда, яка стабілізує оцю нашу землю і певні функції використовує того, що є. Ну і в нас їх багато що знищували. Ми знаємо, там є такі знищники, яких давно знають. Можете в мене подивитися на каналі, його називають дуже духовним чуваком, таким Шилов такий. Ми знімали його день народження, як і зі студії. Пошукайте пошуком на каналі ТБ7 про Шилова. Там його таким духовним якусь грамоту дали, прям, ну, світоч ще духовний. Я це зазняв, щоб для історії це все було. Ну, вона буде такі перебивки робити. Десь хвилин 15 я буду говорити, потім, значить, пауза якась. Може, запитання будуть з вашого боку, чи то там дітки ще щось запівають. Значить, хочу я вам розказати перше про те, тому що, ну, повинні всі бачити. Він розкопав кургани, мабуть, більше з усіх, кого я знаю в Україні. І він там писав, що розкопуючи курган, там якась димок якийсь пішов з якоїсь там глечика, і потім тракторист помер, а він все копав. Він хотів знайти, я так думаю, золоту пектораль, як його там попередники знайшли. Дуже дорога, ну, як то, прикраса. І, або інше. Ну, прикраси ці зараз на чорному ринку, мабуть, дорого коштують. І він сам писав там, ну, його зараз ця сторінка видалена, але я поставлю фотографії, в мене є, я зберіг ці фотографії, де вони розкопували курган «Стовбувата могила», дуже знаменитий. Він, цей курган був біля, як він називається, Комсомольськ, зараз Горічні Плавні, там кар'єр Живаго, так званий. Кар'єр той розширювався, і вони пишуть, що оскільки був маленький термін робіт, то ми копали їх за допомогою важкої землерійної техніки. Це призвело до чисельних обвалів. Вони пишуть це відверто. Я це знайшов, його на сторінці була, арата ця його сторінка. І таким чином знищилися артефакти, які могли б дати цінні там поради вченим. Я побував на цих курганах, там була стовбувата могила, кормілиця, ще щось. Я ще не забув, як той останній називається. Я їх віднайшов. Це, як ви знаєте, от де будівельне сміття скидають, оце на місці кургана зараз будівельне сміття, гора лежить будівельне сміття. А поряд цей кар'єр – це така штука, щоб ви розуміли, 5 кілометрів в довжину і в глибину 500 метрів. Тобто у всіх селах оточуючих немає води, того, що вони відкачують 500 метрів в глибину, і ці наші води ушли в глибину. Тобто це така непоправима шкода природі, і ці люди там, якби він стоїть там з якимось професором духовним із Індії на фоні стовбуватої могили, і потім я вам покажу фотографію, обов'язково дам це відео, що зробилося з тою стовбуватою могилою,
коли вони його таким чином розкопали. І навіть у них не було фотоапарата фіксувати. Приїхали журналісти, вони пишуть, що ми з нашим фотоапаратом там фіксували, але в нього і теж сіли батарейки, і вони не змогли його нормально зафіксувати, навіть те, що розкопали. Тобто, отаким варварським способом знищена куча енергетичних місць, які от і призвели до цього, що зараз земля така розбалансована. Моя думка така: ви його не робили, не вам його і знищувати, розумієте? Оце саме головне, що я би хотів сказати про ці кургани. Ми вчора буквально згадували про місце, яке має дуже велике значення для всієї планети, і воно таким інтуїтивно Тарас Григорович Шевченко хотів, щоб його там поховали, тому що він розумів свою місію на землі і так далі. І там в його словах є, і Толя вчора нагадав, до речі, Анатолій Коноваленко, що ці слова «хай реве, щоб було видно, було чути, як реве ревучий». Покрити мене на могилі, тобто це на кургані, розумієте? Могила по-нашому, це не гроб стоїть там, а курган. І він каже, прошу поховати мене на могилі серед степу широко, а не на кручі. Щоб Дніпро був видно і було чути, як реве ревучий воріг ревучий. Розумієте? Воріг. Воріг ревучий, так. Так. І він мав на увазі зовсім не Дніпро реве. Ну, ясно, Дніпро ж не реве, чого йому ревти. Так, ось, і тому, а люди невірно зрозуміли і поховали таким чином. Тобто Тарас Григорович Шевченко знав ці місця сили і знав те місце, в якому, ми згадували в минулому, було одне унікальне явище на нашій планеті, котре могло регулювати енергетичні потоки, яке було таке в вигляді циліндричної піраміди, спіралевидного такого, як по-іншому її називали Вавилонською вежею, але не з тою Вавилонською вежею, яку будували і не добудували. Це дуже цікаве питання. Тут дозвольте, я вставлю слово. Вавилон – це Бабилон пишеться, так. Це Бабилоно, Україна жіночої енергії. Месикапіскіс, так. Так, і це якраз саме тут має бути, і є, і було. Тому шукаймо і знайдемо. Дякую. Ну, у нас дійсно є дуже багато місць сили, і на Західній Україні є, називаються камені Довбуша, хоча до Довбуша вони відношення не мають ніякого. Це унікальні місця, це дольмени, які ми колись, власно, виставляли для того, щоб дійсно планета жила, збереглася в такому вимірі, в який вона впала, в яких потрапляєш в це місце сили, і ти розумієш, що ти вдома. Тобто енергетика духовна така, що людина зцілюється, і це вже науково доказано, що людина може там будь-які хвороби свої налаштувати біологічне, енергетичне тіло і так далі. Це дуже потрібна тема, і її слід розкривати, про це знають всі духовні люди, котрі пізнавали щось, і нашу планету, і так далі, і котрі згадали свої минулі життя. Тому що ми пов'язані з цими зонами. І дуже дякуємо за це запитання. Продовжуємо. Так, я хотів би порадити дописувачу, що в Фейсбуці представлена особа Гріан Терновський, зверніться до нього. Це молода людина, яка займається археологією і збереженням курганів, принаймні не просто курган, а він доводить, що це обсерваторія Безводівка. Тому зверніться до нього, подивіться його передачі, подивіться його фільми, зв'яжіться з ним особисто, поставте йому запитання. Я думаю, що він вам дуже багато розкаже цікавого, бо це дуже цікава людина, і він в правильному напрямку працює. Дякую. Так, там дійсно цей Безводівці, про яку він розповідає, там дуже, дуже потужне місце, котре дійсно енергетично нагадує це наше прадавній час. І тому дуже важливо. І ще важливо знати те, що і розвивати, власне, не тільки брати з землі енергію в цих місцях, а й давати, розвивати свої енергетичні канали так, щоб і давати землі, поповнювати, щоб був взаємообмін. Дякуємо. Так, тому що у нас всі місця сили використовують, як завжди, ну як батарейки. Тільки беруть, так, підзаряджатися, очиститися, ще щось. Ну, і це насправді неправильно. Час нашої програми добіг до кінця.
поширюйте це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і щасти усім. Все найкраще. До побачення.